понеділок, 3 травня, на годиннику 13. Новини стартують на Одеса Лайф. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю! І у цьому випуску говоримо про таке. А напередодні віряни відзначали світле свято Великодня. Через пандемію священнослужителі закликали вірян залишатися вдома та дивитися службу онлайн. Як відбувалося святкування в Одесі – далі в сюжеті. Пандемія внесла свої правки і в святкування Великодня. Богослужіння пройшли у більш ніж 500 церквах та храмах, але без вірян. Для тих, хто все ж таки захотів прийти до церкви, монітори були встановлені на території. Але одеситів це не засмутило. Всі радуються, що Христос воскрес, побіділ смерть своєю життю, ну і сподіваємося на краще. Внесли зміни і до традиційного освящення великодніх кошиків. Одесити мали змогу обрати одну із 16 локацій по всьому місту. Такий формат практикують вже вдруге. Эта практика себя оправдала, и в этот год мы, конечно же, снова ее применяем. И хочу сказать, что множество людей с благодарностью высказывают благодарность по организации этих локаций. Прихожан зі святковими кошиками було досить багато. Одесити кажуть, що така ідея дуже зручна, бо можна дібратися до найближчої локації за лічені хвилини, а не добиратися через все місто. Тим паче, це ще й безпечно. После окончания, ну, вот этой красной зоны, мы сразу мгновенно как-то не почувствовали расслабление. Но угроза ж никуда не делась, с одной стороны, правильно? И поэтому, конечно же, когда есть возможность вот так вот выйти и получить Божье благословение, и когда вот освятят пасочки, это прекрасная инициатива. А вже після обіду в центрі міста можна було спостерігати досить велику кількість людей, які прогулювалися. Тут же про соціальну дистанцію та карантинні обмеження ніхто і не замислюється. Ми от прийшли сюди з сім'єю, вон сім'я, половинка там, вон половина там стоїть, половина там. Прийшли, відмітили чудесний праздник. Весенний праздник. День, от смотрите, вже розпогодилось, стало красиво дуже. А взагалі, як положено, ночі сходили в храм, ми ходимо в монастирь. Анастасія Зикіна, Одеса Лайф. У середмісті Одеси сталася масова бійка. Постраждали троє підлітків. Це сталося на Старопортофранківській. Як повідомляє телеграм-канал «Одеса.Інфо», троє хлопців зазнали травм. Проте заяви щодо бійки до поліції не надійшло. На кадрах видно, як одного з побитих товаришів віднесли з місця сутички. Скасований через порушення аукціон щодо будівництва школи в «Авангарді» призначили знов. Відділ капітального будівництва житлово-комунального господарства Авангардівської селищної ради вдруге оголосив новий тендер для обрання компанії, яка добудує загальноосвітню школу на вулиці Добрянського, 26А. Про це йдеться в системі електронних закупівель «Прозоро». Аукціон з очікуваною вартістю закупівлі у 68 мільйонів гривень має відбутися ще 22 березня. Проте через неможливість усунення виявлених порушень законодавства його скасували. Нагадаю, 2 січня 2019 року підрядника вже обрали. Тоді очікувана вартість закупівлі була 78 мільйонів гривень. Проте в результаті аукціону ціна знизилася до 67 мільйонів гривень. Зазначу, зараз в «Авангарді» є лише молодша школа і дитячий сад. Старшокласників батькам доводиться возити до Одеси. У селищі сподіваються, що з будівництвом нової школи це питання буде вирішено. І на цю мить в мене все. Побачимося за годину з новим випуском новин з Одеси та регіону.